Вітаю! Це програма «Проявлення». Сьогодні ми разом з вами говоримо про діючі комунальні тарифи в Дніпрі. Кому то за що платять пересічні мешканці міста? Про рішення першої сесії міської ради, про переділ сфер впливу депутатів, про процеси в сфері ЖКГ. Сьогодні з нами в студії гості та експерти. Громадський активіст Сергій Галіцький. Доброго дня! Громадський активіст, екс-директор комунального закладу «ГЖЕП-37» Сергій Варфолмій. Добрий день. Керівник громадського об'єднання «Громадська платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Добрий вечір. Та політичний експерт, екс-керівник Дніпровської міської ради Вадим Шабанов. Доброго вечора. На прошлой неделе состоялась первая в этом году и 15-я для нынешнего созыва сессия городского совета. Как всегда, супер быстро, как всегда, супер качественно. На повестку дня были вынесены очень важные вопросы, как сокращение количества некоторых коммунальных предприятий в нашем городе, как то нерассмотрение и невыделение дополнительных средств на территориальную оборону, о чем говорили депутаты городского совета, инициировали этот вопрос. По результату, наверное, наших программ в том числе было принято решение о ликвидации одного из коммунальных предприятий очень одиозных. Коммунальное предприятие «Беспечна та інноційна освіта» ликвидировано решением сессии. В общем, там множество вопросов, которые поднимала сессия. И главный – это финансирование. Почему-то в них, в вопросах, не нашлось финансирования на территориальную оборону, и в них не поднимали вопросы о формировании тарифов, о тарифах в нашем городе для жителей. Как ощущают себя жители в нашем городе сегодня, на 2022 год, мы увидели по рейтингу, независимых агентств, которые проводили опросы в нескольких категориях. Итак, рейтинг проводился международной компанией, независимым агентством по основным городам страны и включал в себя сравнительные характеристики, опросник в некоторых категориях. Так, эмоциональное восприятие места, индекс порівняння. Значит, наш прекрасный город, который не первый и не второй, который город-сад, Днепр, столица везде и всего, оказался по эмоциональному восприятию мешканцев практически в окончании таблицы. И один из критериев опроса был, как воспринимается жителями в эмоциональном состоянии более как депрессивный или более как радостный ощущение от проживания в этом городе. Соответственно, Днепр, опять-таки, мы видим, как-то так тяжело воспринимается нашими жителями в радости. Вот такая одна из сравнительных таблиц. Есть еще таблицы по другим критериям. Дайте, пожалуйста, следующий слайд. Эмоциональное восприятие места по категории уникальность. Итак, город Днепр, насколько уникален? Ну, где-то глубоко в середине. То есть какой-то особой уникальности мы не добавили и не получили. Следующий слайд. Эмоциональное восприятие места по уровню комфорт. По уровню экологического загрязнения или же чистоты он оказался на четвертом всего лишь месте в завершении этого списка. И последний слайд на экономическом состоянии всего. Очень грустно было это видеть. Вы все видите, где город Днепр. А по экономическому показателю развития или же отсталости город Днепр оказался, в общем-то, ну, тоже совсем не форпостом и не таким передовым, как мы хвалились или хотели бы хвалиться. Когда мы говорим про другие места, то, например, в Северодонецьку я был, и это достаточно депрессивное место. И когда он там не сильно відрізняється від Дніпра, якщо ми бачимо там 0,6 і 0,6 по емоційному сприйняттю міста розвиток, це досить погано, скажімо так. Коли ми кажемо про аспекти, про безпеку, я все-таки повернувся на те, що було на минулому тижні, коли в нас приймався бюджет, і ось безпосередньо на безпечне місто за останні роки виділили на систему відеоспостереження біля 100 мільйонів гривень. Тобто, і при цьому, якщо ми кажемо про ситуацію з Південмашем, стрілок закінчив, скажімо так, вбивство на заводі десь в 3:40, у 4-й годині оголосили план перехоплення, а якщо подивимося на відео, коли він зупиняв автівку, то це було 6:33.
Тобто три години, і поряд з Південмашем якось поліція не спрацювала. І якщо ми кажемо про безпеку і ось як люди розуміють усі ці моменти, тобто по камерам відеоспостереження можна спостерігати і в режимі онлайн відслідковувати усі моменти. Тобто, коли ми кажемо про, наприклад, місто Маріуполь, то там за останні роки в рази менше викрадання автівок, ніж у нас. Тобто, ось я до того, що можна з'єднувати наш бюджет і аспекти, як люди це сприймають. І якщо зараз спитати, чи люди відчувають себе в безпеці, коли в нас відбувається ситуація в 3:40, а повідомлення поліції на сайті в 7:36. Тобто, 4 години поліція вважає, що це неважливо інформувати. Тобто, давайте я вас прерву, если позволите. Вопрос понятен. Вопрос эффективности использования бюджета. Но вернемся к инфографике долгов населения по коммуналке. Это инфографика по стране. Значит, и что мы видим? Мы видим, что во всех категориях есть заметный видимый рост. Но это плохой рост. Это рост долгов. Долгов по потреблению газа, долгов по потреблению тепловой энергии, горячей воды, долгов по водопостачанию и водоведведению, и также даже долгов по управлению квартирами и долгов по вывозу мусора, твердобытовых отходов. Вопрос, почему же растут долги? Ну, давайте можем по минуту обсудить эту тенденцию, как вы видите, как эксперты. Это общий рост долгов по Украине, по стране. Чем связано, ваше мнение? Ну, позвольте. Да. Да, спасибо. Ну, сложно сказать, в чем связано именно рост долгов у населения. Возможно, здесь ряд факторов, одним из которых, конечно же, тяжелое положение, там, зарплаты и так далее. Вот. Ну, некоторые долги могут быть вообще просто надуманными. Я не знаю, как там в других городах, я понимаю, что это по Украине, но не знаю, кто у нас в Днепре вообще помнит, как была горячая вода в кранах. Еще после первого прихода. Смотря в каких районах и в каких домах. Есть у нас истории, да, мы покажем. Я не знаю. Бережный был только и все. Ну, может быть. Я, честно говоря, давно не помню горячую воду как таковую. Поэтому рост долгов за горячую воду, что это за долг странный. Вывоз мусора, например, тоже я хотел бы небольшой комментарий добавить. Вот у меня сейчас события последних дней. Веду диалог с... как он называется, господи, департамент экологии или что-то такое, вот, и навязывают, прям звонят и навязывают, заключайте договор с компанией «Экология Д» на вывоз негабаритного мусора. То есть вот, у меня ОСМД, я председатель, у меня договор на вывоз мусора с Днепрокоммунтрансом, к примеру, вот, ну, требуют. Я говорю, ну нет мусора у нас. Придите, посмотрите. Трохи з другого куту я подивлюсь. В нашому законодавстві витрати на оплату комунальних розходів, вони не вкладаються до оподаткування. Тобто вас спочатку оподатковують, а потім вже ви виплачуєте, а не навпаки. І тому ми з вами, коли ну, витрачаємо кошти, ми їх два рази витрачаємо. І в кожній тут витраті ще сидить ПДВ. 55-та стаття бюджетного кодексу. Да, тобто замість її обложили. Да, то замість того державі зробити, що ви витрати на оце до оподаткування, тобто це затрати. Вони всі держава вирішила, що ми вживемо все на вокзалі. Тобто в нас нема таких чинників витрат. Тому ми спочатку заплатили всі податки 45%, а потім вже то, що залишилося, ось це. Тому НДС. Да, і ще й ПДВ. Да. То у людей по всій державі, і дивіться, вода і відходи. Тобто водопостачання, водовідведення, побудова. Це те, що залежить від місцевої влади. Вот к вопросу, да. Несмотря на все меморандумы, заявления наших визионеров о том, что они не будут поднимать стоимость увеличения тарифов на все местные виды услуг, то, о чем мы говорили в преддверии текущего отопительного сезона, и как же это выглядит по факту. По факту мы имеем десятки домов, которые уже отключены в сам период самых холодов от теплопостачания. Имеем проблемы с вывозом мусора, о которых говорилось неоднократно. Это во многих пабликах и в сетях социальных было.
информация, несмотря на погодные условия. Имеем проблему с дорогами, смотря на погодные условия. В общем-то, почему-то у нас при больших заявлениях все меньше видно этих забот, и все больше становится за это тариф. Как же изменился и рос коммунальный тариф в городе Днепр, мы посмотрим и увидим на следующем слайде. Зростання комунальних тарифів у Дніпрі за 2021 рік. Водопостачання. На початок року тариф становив 25 гривень 28 копійок за одну особу. Діючий тариф становить 34 гривні 48 копійок за одну особу. Вивіз сміття та побутових відходів. На початку року 28 гривень 43 копійки за одну особу. Діючий тариф 36 гривень 56 копійок за особу. Опалення. Постачальники теплової енергії у місті Дніпро змінювали тарифи для населення наступним чином. КП «Теплоенерго» – з 1579 гривень за гігакалорію до 2144 гривень за гігакалорію. КП «Жилсервіс Дніпро» – з 1741 гривні за гігакалорію до 2334 гривень за гігакалорію. КП «Коменергосервіс» – з 1427 гривень за гігакалорію до 2118 гривень за гігакалорію. Руслан, дивіться, якщо ми кажемо про бюджет, ми маємо розуміти, що ми кожного року витрачаємо шалені кошти на ці комунальні підприємства. Тобто я просто скажу, скільки ми в минулому році заплатили ці комунальні підприємства, тому що вони збиткові, і виникає ситуація, що хтось платить, а за когось плачу я і інші люди, які сплачують податки. Тобто Коммунергосервіс, він внизу. В минулому році ми надали йому коштів 200 мільйонів гривень. Додатково. Это помимо того, что они собирают так, по тарифам и получают на обслуживание в том числе собственной деятельности. Теплоэнерго – 107 миллионов гривень. Водоканал – 143 миллиона гривень. То есть Дніпроекоавторесурс – это 81 миллион гривень. То есть мы говорим про то, что люди сплачивают и при этом… Там, сумою, я і інші сплачуємо ці тарифи, а хтось не сплачує, і за це ми з міського бюджету знову покриваємо ці всі моменти. Давайте додаємо інформації чуть більше, потім повернемося опять. Я попрошу режисера вдати нам інфографіку по кількості комунальних підприємств, які працюють на наше благо, на благо наших жителів, яке їх кількість в нашому місті. На сьогоднішній момент комунальних підприємств Дніпровської міської ради, які працюють, це 9 коммунальных предприятий, которые работают в сфере ЖКХ и обслуживают жителей нашего города, профильных. Далее, а теперь вот дайте следующий слайд, это интересно экспертам и зрителям. Те, которые работали и недоработали, которые в стадии, так сказать, ликвидации або припынения своей деятельности, на что тоже тратятся деньги бюджетные, наши с вами налоги, уважаемые зрители, на вот эту вот стадию ликвидации. Стадия ликвидации может тянуться годами, вот, и некоторые так и не завершают ее, а потом переименовываются и вдруг возникают как Феникс в другом облике, с другими директорами на каких-либо других даже темах. Вот теперь мы возникаем в информационном поле с вопросом, кто этим занимается, как городская власть устанавливает, регулирует тарифы и зачем это делается. Давайте обсудим это. Тарифы. Теперь можно дать информацию о сравнении тарифов и расценок с другими городами, и мы придем к обсуждению. Сравнительная таблица. Мы все гордимся нашим городом, мы хотим быть лучшими, но какие мы? В итоге мы пока что самые дорогие для своих жителей. Сравнительные характеристики по ценам водопостачания, водоведведения. Харьков, Киев, Днепр. Самые дорогие. Сравнительная характеристика стоимости отопления. Харьков, Киев, Днепр. Самые дорогие. Сравнительные характеристики вывоза мусора, ну, скажем так, чуть-чуть дороже, чем в Киеве. Все, теперь можно обсуждать. Дивіться, Руслан, мы маємо розуміти, як відбувається встановлення тарифів. Тобто тарифи встановлює виконавчий комітет. Для того, щоб вони встановили, має
тариф має пройти регуляторну процедуру, і відповідно має бути публічне обговорення. Якщо коли ми кажемо про тариф на сміття в цьому році, ми намагалися приймати в ньому участь, але жодних адекватних розрахунків ми не побачили. Тобто, це стосується усіх тарифів, тобто люди не бачать навіть можливості зрозуміти, з чого складається цей тариф і як він формується. Тобто, певні цифри є, так, глобальні. Але якщо ми кажемо, щоб усі складові розкласти, щоб порівняти, як це впливає, немає. Ми спросимо у Вадима, як у чиновника і експерта, ваш опит і ваш тепер уже взгляд на формування тарифів. Власть може реально впливати? Як монета, да? Там, де ви залежите від державного регулятора з точки зору вартості електрики та газу, ну тут дуже слабка позиція у місцевої влади. А там, де ви залежите тільки від себе, тобто вивіз сміття, це тільки місцева влада, тобто полігон і вибір перевізника. То це тільки місцеві. Ну, ці речі, вони ж ще мають ряд прокладок, фірм і комунальних підприємств, які також ведуть до дорожання стоїмості цієї услуги для наших жителів. На це ж власть може впливати? Так. Да. І через виконавчий комітет, бо виконавчий комітет і встановлює всі тарифи. Особливо водовідведення. Я завжди казав, що в нашому місті буде саме найдорожча вода. Ну, так ми і стоїмо на Дніпрі, назва Дніпро, але вода буде саме найдорожча. А чому? Ну, як казав наш Світлана, тому що. А тому що це кому-то треба, або тому що це вигідна тема? Це дуже вигідна тема. Це по-перше. По-друге, тут ще закладається в нашому тарифі досить десь 50% води ми купуємо на Аульському водоводі. І він нам продає воду зі своєю маржою. Тобто ми у нього беремо воду і вже два водозабори вони тільки додають. Тому такі є. Чому, що недалеко, це у нас в області. Але є проєкт, йому вже десь 15 років, який можна обійти аули і спокійно брати самим, і цей тариф би знизився. Але, ну, наше... А чому в аулах така дорога вода для нас? Там два підйоми, там дуже великі. Ну, тому я кажу, що в аули забрали підйоми, це насоси, тобто це електрика. Електроенергетична составляюча да, дорога, понятно, доставка. В кожному тарифі, у кожного міста 52% – це електрика. Тобто тут ще питання в гармонізації електрики, щоб не, дуже не витрачати. Зараз багато ОТГ по країні зайнялися цим питанням. Тут до нас дійде річ, бо це ножниці тарифні. Да? Ми бачили, як росте... зростає заборгованість, тобто ви не зможете всіх обкласти виконавчими провадженнями, бо коли у людини нема чим платити, то нема. Це те, о чому ми говорили, що виникає ще, крім грабительських тарифів, якась непонятна фіскальна функція. Да? Там, де приймають рішення сесії міського совету о нових механізмах наказання і взискання, вмісто того, щоб виробити компенсаторний механізм. Да. І ще й держава допомагає містам в цьому як фіскалізації, репресії. Да? Тобто, якщо ти там не виплатив якусь суму, виконавча служба без звертання до суду, поставчальник комунальних послуг без звертання до суду може накладати арешт на твою нерухомість. І далі, ну, це насправді дуже, зараз ми так, знаєте, спокійно кажемо і, ну, навіть сміємося, так, бо ми зрозуміємо про що. Але це таке підґрунтя бунту. Це не смішно. Наскільки це узгоджено з Конституцією, наскільки це сполучено з основним законом нашої країни, нічого нема. Це ще невідомо. Сергій обращався як один із представників громадських організацій, в тому числі за роз'ясненнями к органам, які впливають на тарифну політику в нашому місті, міському совету. Обращався в своїй історії як представитель і громадської організації, і сам житель по вопросу формирования тарифа, что в него входит. Вот очень интересная, скажем так, история, о которой мы тоже поговорим. Это человек, который представляет интересы общественности, но столкнулся с таким понятием, как управляющие компании. Вот у нас здесь будет несколько историй. У одного Сергея тезки будет история про создание ОСМД и что получили в результате, какая экономика и удобство. У другого, как работать и что получили в результате работы с управляющими компаниями. Сергей, ваша история в двух словах. Огромные тарифы, неподъемные, непонятные расчеты, которые идут и ложатся на плечи простых жителей.
пенсионеров, которые всегда из последнего, выбирая что-то купить вкусное или заплатить, выберут заплатить. Заплатить, да. Не понимая, кому, сколько и за что. История Сергея. На экран дайте нам пару скринов переписки. Ну, от ви зараз вірно сказали. Я представляю інтереси літньої людини, яка не може займатися цими питаннями, їй це вже набридло. Я є її довіреною особою. Коли я почав, ну, передісторія такова, що я коли почав звертатися зі своїми питаннями до міської ради, то в мене були, по-перше, три основних питання. Перше, хто є балансоутримувачем будинку, яка форма власності будинку, і чи можна якось визначити прибудинкову територію, тобто є креслення, є якісь акти, є якісь інші документи. І я звернувся з цими запитаннями до нашої Дніпровської міської ради. Запити були отримані, і, що саме цікаве, на них я отримав ще й відповіді. Перше, балансоутримувач, виявляється, у нас по документах зовсім не той, хто є насправді. Тобто у нас наша Дніпровська міська рада повідомляє, що в нас балансоутримувач «Жилсервіс 14», який нас обслуговує. Насправді це управляюча компанія «КОТ». Далі, звернення стосовно форми власності нашого будинку – мені написали, що вона не визначена. Тобто вона... Сьогодні определились. Так. Тобто досі не визначена форма власності. Тобто вона державна, тобто вона комунальна, тобто вона приватна. Ми досі не можемо це розуміти. І наприкінці кінців мені ще й відповіли, що не визначена прибудинкова територія. У мене тоді запитання, яким чином нараховується... Як ви розраховуєте тариф на її обслуговування, якщо ви не знаєте самої площаді? Яким чином, і коли я вже почав звертатися безпосередньо в саму компанію, мені сказали, так вам потрібно знати не прибудинкову територію, а територію прибирання. Ну, йдуть маніпуляції. І тут вже от Сергій заулибався, він розуміє, він це все проходив. Да, несколько я можу вже? Да, я вже пора. Це я ще не сказав про акти виконаних робіт. Давайте остановимося. Я извините, на секунду переб'ю. Сергій теж зря смутився, а ми говоримо о платежках, які приходять його матері. Просто він настільки відповідальний, що він как бы, ну, розуміє, що такі платежки приходять многим жителям пенсійного возрасту, які самі не в силах не тільки їх оплачувати, але й розібратися в цьому. Да. Вот я считаю, что основным злом, скажем так, от нашей городской власти, это то, что оно нам не объясняет и не учит нас, как нам правильно содержать свои дома, как нам правильно, скажем так, жить в этих домах с комфортом. Я вот три момента, которые вы сейчас озвучили, на каждый дам небольшой комментарий. Ну, первое. Балансоутримувача с 15-го года уже в принципе быть не должно. Есть прямая норма закона про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках, где сказано, что дома, где приватизирована или хотя бы одна квартира имеет право собственности зарегистрирована, должны быть списаны с балансов городских, тих, коммунальных всяких и прочих. Это раз. Не ищите балансоутримувача. То, что где-то в документации нашего городского совета наши дома числятся на каких-то балансах, всего-навсего используется ими для того, чтобы, ну, скажем так, списывать какие-то городские деньги на какие-то мероприятия в этих домах. Ну, такое... Давайте как есть. Своего рода... фиктивных ремонтов, да, своего рода вот прикрытия. Улучшения территорий, подъездов. Ремонт водой, я называю. Да, ремонт они говорят, водой. Ну, так дом у нас на балансе, поэтому мы можем потратить городские деньги на дом, хотя теперь возвращаемся, в чьей собственности дом? Это частная собственность. Ничем многоквартирный дом не отличается от дома в частном секторе. Ну не может же городской бюджет тратиться на ремонты частных домов. Ну это неправильно. Но при этом на такие же частные дома городской бюджет идет. И вот для того, чтобы он мог туда спокойно идти... хитрым схемам, через да, коммунальные предприятия, под видом депутатской заботы за наши деньги, за деньги налогоплательщиков. Оставалось вот это вот баланса утримывать. Причем это перекреслюється. Депутатские пеклувания перекрещуются с управляющей компанией. Здесь от лукавого, вы же знаете, управляющие компании в чьих сфере интересов. Мы об этом говорили, многие понимают. Извини, Сергей, да. Перебил.
И третье, прибудинкова територія. Они абсолютно честно и правильно вам сказали. Нет никакой прибудинковой территории. Потому что если мы почитаем часть 1 статьи 1 закона Украины про житлово-коммунальные послуги, где дается объяснение, что такое прибудинкова территория, то мы увидим, что это конкретный участок под домом и возле дома, который... Рассчитанный на определенное количество людей по определенным нормам. Нет, это рассчитывается, да, но это, чтобы этот кусок земли назывался прибудинковой территорией, он должен быть оформлен согласно норм действующего там градостроительных, землеустроительных, то есть он должен иметь четкие координаты, границы должен иметь. Да, внесен в кадастровую карту. Тогда даже не пятисотка, ну, он просто должен быть в кадастре. Тогда это уже земля может называться прибудинковой территорией. А все остальное – это уборочная территория. И нигде в ЖЭКах, я вам как бывший... такой у меня есть, как говорится, ярлык на мне висит. Уже не... Работник. Да, бывший работник ЖЭКа. Говорю, что нигде в ЖЭКах никогда не используется слово «прибудинковая территория». Всегда это уборочная. Акты замера уборочной территории, акты там еще... Это уборочная территория. Что такое уборочная территория? Я сейчас открою большую тайну. Это не какие-то там... То, что делают вид, что убирают. Не в том дело. И это тоже. Значит, но это не какая-то земля, которую рассчитали площадь какие-то специалисты согласно каких-то норм. Это делалось все вот так вот. Сидели мастера в ЖЭКе и говорили, этому дому. Что такое уборочная территория? Это кусок земли, за уборку которого с какого-то дома будут собирать деньги. Так точно. И у нас, смотрите, берем микрорайон, два абсолютно одинаковых дома, одного года постройки. Вот они, казалось бы, обслуживание этих домов должно стоить одинаково. Но нет, квартплата в этом доме больше, чем в этом. Почему? Потому что этому дому нарезали вот такую территорию, а этому маленькую. Почему сюда? А помнишь, там баба Маша ходила из этого дома, нам мозги все время... Напрягала. Напрягала, да. Вот давай им туда чуть-чуть больше. То помста закладается. Да, а бывает такое, что эти два еще участка пересекаются. В іншу сферу пішли, тобто, я б сказав простіше, тобто, що зробила міська влада? Вона, якщо ми кажемо про квартплату, тобто вона підняла тариф, після цього непрозоро передала усі будівлі двом фірмам. Так, да, вернемося к управляючим компаніям, яку упомянув Сергій. Я до чого, увесь конкурс, коли ми запитали документи по конкурсу, нам відділ управління ЖКХ сказало, що через місяць документи затопило. В управлінні ЖКХ затопило документи. Тобто, і в результаті жодних документів, як обиралися ці фірми, код і інші, немає. Тобто зараз проходить суди, але я до того, що ось... Давайте в предісторію. З совєтських ЖЕКів, після совєтського періоду, перейшло в ЖЕКи, які були об'єднані по територіям, ЖРЕПи, так називаємо, об'єднані. Після цього з'явилася определенна прослойка в городському сеті хитрих таких комунальних підприємств КП, які називалися жилсервісом 1-2-5-25, на которые передавалась собственность, помещение и все остальные, скажем так, ресурсы от... Ну, менялись названия, на самом деле, по факту там ничего не менялось. Коммунальное предприятие, что КЖЭП, что КПЖ РЭП, что жилсервис, это все коммерческое предприятие коммунальной формы собственности. Оно создано для заработки. Передавалось целью какой? Наверное, учета? А ничего им не передавалось. А нечего было передавать? Им ничего и не передавалось. Еще раз, вот это вот с баланса на баланс... Опять, хто такий балансоутримувач? Це юридична особа, яка по договору з власником приймає на свій баланс певне майно. А хто власник багатоквартирних будинків? З 92-го року, коли вийшов закон про приватизацію державного житлового фонду, як тільки в домі була приватизована перша квартира, все, дом перестав бути в комунальній собственності. Що таке комунальна собственність? Це те, чим єдинолічно владіє територіальна громада в лице міського совєту. Як тільки у собственності з'являється два і більше собственників, такая собственность уже общая, не коммунальная. И передавать городской совет дома кому-то там не мог, он не мог, потому что он не собственник этого дома. Он не собственник. К вопросу о том, почему и как выбирали эти компании. Денис, верните нас еще в этот экскурс. Дивіться, пару років тому, тобто, коли вступив в силу закон, треба було обрати або людям ОСМД, або іншу власність, або хто не обрав, тоді обирає міська влада через конкурс. Так ось вони мали оголошувати прозорий конкурс і прозоро усі ці аспекти. Перед оголошенням вони в декілька разів, в декілька етапів збільшили тариф. Десь до 7-8 гривень за квадрат в середньому по місту. І після цього вже провели непрозорий конкурс, коли
вони в паперовому вигляді збирали ці документи в департаменті, і дивним чином усі комунальні підприємства програли в багатоповерхівках, але повигравали в досить збиткових там общагах і інших аспектах. Тобто після цього фактично усе місто, крім ОСМД, їх поставили перед фактом, що ви підписували договори з кодом і сплачуєте на рахунки коду і інших там фірм. Резюмируем. Значит, удобные, крупнонаселенные, хорошо платежеспроможные территории и дома были отданы по непрозрачному конкурсу управляющей компании, которая близка к городскому совету. Ну, Гуфман Корбан, Дубинский. Результат. Тарифы непонятно как рассчитаны, непонятно за что. Качество, сомнительная услуга или их отсутствие. Ремонты, как сказал Сергей. Водой. Водой по коридору, да? Может, это они освещали вам коридор? Треба тоді хоча б розмити. Так і да. Розмивати вони вміють бюджет. І от це от у них виходить прекрасно. Насчет штукатурки в під'їздах не знаю, а про бюджет ми бачимо кожну програму і кожну сесію. Возвращаємося. Сергій виступив експертом, а розказав нам некоторі моменти. Давайте дадим більше інформації і слова не тільки Сергію, але й про нього. Конечно. Дайте нам, пожалуйста, краткое напоминання фактів із біографії Сергія Варфоломія. Как он вошел в эту сферу жилищно-коммунального хозяйства, чем запомнился и как продолжает свою работу и борьбу в ней. Все, драку набивай. Включи драку. Да. Да пусти, что ты там, ты больше робите? Когда разбраняешь? Ну, для наших зрителей, для экспертов студии здесь практически понятная ситуация. Для наших зрителей напомню. Один из этих, вот, ну, наверное, даже не столько борющихся, сколько избиваемых людей, это Сергей. В то время он был просто представителем общественной организации, представителем своей коммунальной организации. Я был просто председателем ОСМД. Просто председателем ОСМД, который пришел в открытую Владу на сессию тогда, это или... Не-не, ну на самом деле... Обсуждения какие-то были тогда? Честно сказать, я просто оказался не в том месте, не в то время, а учитывая отношение ко мне Михаила Александровича, вообще мы знакомы были и до этого. Вы же сказали, что это заступник міського голови был. Это заступник міського голови, который бився в своем кабинете, напав на людину и бився. Тобто ось ситуация. Да, заместитель городского головы Лисенко Михаил. Время военное. Да, и... Ну вот, а в этот момент у него брало интервью «Пятый канал», вот, и ему очень это не нравилось, так как к нему пришли с вопросами, а я там оказался, наблюдал за ситуацией, Михаил Александрович решил, что я, скажем так, устроил все то, что там происходит, и решил меня спровоцировать на конфликт, который он рассчитывал, что будет записан видеокамерами в его кабинете, но ему повезло, он попал этот конфликт на камеры «Пятого канала», то есть то, что мы сейчас смотрим, «Пятый киевский канал», это вышло канал, в эфир на всех каналах канал страны, президента нашего бывшего. Прошлого. Ну, вот. И вот оно так и появилось. После этого был еще один ролик, где уже участвовал наш мэр. Вот тоже все есть в интернете. То есть они защищали ваши права и объясняли вам, да, стоимость тарифов? Они меня, еще раз, они меня осознанно на это спровоцировали. То есть здесь не попало в кадр, но сыпались такие оскорбления в отношении моих женщин. И ну, именно хотел, чтобы я на него напал, что ли, ударил его. И после того, как оскорбления не приводили к нужному результату, человек мне плюнул в лицо, и тут уже это случилось уровень, то, что это случилось. Это уровень мэра, уровень заммэра. Как раз, да, в объяснении пресечным громадянам, жителям, вам, уважаемые наши жители и налогоплательщики, того всего, тарифа в том числе и их работы в коммунальной сфере, которую мы видим на сегодняшний момент, оплачивая платежки, выходя во двор. Сергей, вы создали один из первых ОСМД, вы перешли из сферы коммунального хозяйства ЖЭКов из прошлого в новую форму. Что вам это дало, с чем вы столкнулись, где в этом плюсы? Ну, самая важная разница между ОСМД и управляющей компанией, а ЖЭКи предыдущие наши, это такие же управляющие компании. Вот основной принцип, в чем отличается? В том, кому будет принадлежать расчетный счет, на который жильцы будут платить деньги. В случае с ОСМД... Кто получает прибыль с этого? Нет, тут неправильно говорить про прибыль именно касательно ОСМД.
Мы говорим сейчас просто. Есть люди, которые платят за содержание, на содержание своего дома какие-то суммы. И куда эти суммы уходят? В случае с управляющей компанией расчетный счет принадлежит управляющей компании. И деньги, попавшие на этот расчетный счет, сразу ушли и навсегда. Вот. А в случае с ОСМД люди перекладывают свои деньги из одного своего кармана в другой свой, потому что расчетный счет, на который они платят, принадлежит этим же людям. Они являются учредителями юридического лица, засновниками юридической особы. Ну, и выбирают директора, ОСББ. Они да? выбирают для себя сами того, кто будет распоряжаться этими деньгами. Все, о чем бы мы ни говорили, все о деньгах. То есть есть платеж из кармана людей на содержание дома. Люди достали деньги и положили в свою общую копилку. Дальше они выбрали одного человека, которому доверили право в интересах этих людей содержать этот дом, нанимать того или иного подрядчика или исполнителя какой-то услуги. Вот в этом ключевая разница между СНД и управляющей компанией. Здесь мы возвращаемся к вопросу. Неоднократно уже на протяжении нескольких каденций даже нынешний мэр заявлял, что они организовывают, обучают, помогают. И выделяют страшные суммы средств на... Это не так. 100% не так. Значит, ни к чему они не обучают, никак они не помогают. Несчастная программа, автором, соавтором которой я был, это вот наша первая программа помощи ОСМД, в том виде, в котором мы ее придумали и в котором она работала первый год, абсолютно отличается от той программы, от той же программы с тем же названием, которая действует сейчас. И как результат, если мы посмотрим количество участников в программе, победителей, вообще те, кто благодаря программе смогли что-то в своих домах сделать, тогда и сейчас, но сейчас в разы меньше. У нас есть один эксперт из этой же отрасли, извини, Денис. Мы говорили с Анжеликой Пилипенко, депутатом трех созывов предыдущих. Она тоже была одним из авторов, одним из руководителей программы там, создания ОСМД. И она тоже вот помянула, что управляющие компании – это частный бизнес определенных людей, а ОСМД – это практически бизнес и управление самих людей, жителей. Вот и вся разница, откуда тарифы непонятные или откуда тарифы понятные. Ну, тогда же, наверное, неудобно ремонты делать вот эти, как вы сказали. Ну, я, если можно, добавлю еще пару слов. Управляющая компания взагалі дуже зручна річ в плане заробити грошей. Поэтому и созданы. Конечно. Но еще опять-таки аналогию, такое сравнение для понимания разницы между СНД и управляющими компаниями, то всегда рассказываю. Вот просто представьте себе, что... Если мы в область питания погрузимся, то управляющая компания – это кафе-ресторан, а ОСМД – это пикник с друзьями. Вот оно вот настолько отличается, и вы когда собираетесь на пикник, вы договариваетесь заранее, какую сумму вы скинетесь, как вы, что вы на эти деньги там собираетесь употребить. Ну просто сейчас такое время, что не каждый может позволить себе ресторан. Ну, понятное дело. Ну, у мене тут спостереження є одне. Можна одну хвилиночку буквально? Справа в тому, що нардепи ухвалили законопроект 6103, який, я цитую, зобов'язує органи місцевого самоврядування не пізніше 1 березня оголосити та провести конкурси щодо призначення керівників об'єднань співвласників у всіх багатоквартирних будинках. Я сподіваюся, що тепер міська влада буде... дуже ретельно ставитися до людей, які будуть залежні на цих посадах від них. Сергій, уточню, це норма закону, яка прошлогодня, вона була в маї, да, я на май, і, відповідно, відсрочили практично на год, і от тільки зараз, в цьому році, утвердили з марта. Я слышал об этом законе. Я, если честно, считаю, это какой-то бред. Тот, который просто его придумали люди, которые не понимают вообще. Ну, как назначить директора? Кто такой председатель ОСМД? Это руководитель юридичной особы. Якого обирают? Да неважно. Обирают, ну, понятное дело, что обирают в ОСМД. Но как можно назначить руководителя юридическому лицу, которое не создано? Срочно, да. Срочно. Срочно. Кому? Да. Кому? Вот стоит дом. То есть, кому мы назначим? Где это юридическое лицо, которое... Кто приготовил, оформил документы? Кто подал заявку? С каким уставом это юридическое лицо действует?
Дивіться, тобто є різні підходи, і якщо ми кажемо про ось варіант, що обов'язково люди, міська влада має обирати, хто буде керувати. Тобто нормальний шлях був в Польщі і зараз в Маріуполі, коли міська влада максимально допомагає людям, і в результаті наразі за 5 років в Маріуполі, якщо не помиляюсь, 2/3 усіх багатоповерхівок, вони вже ОСМД. В Дніпрі... Там Сергій скаже, там дай Бог, 1700, порядка 1700 ОСМД нас... зареєстровано і ЖСК ОСББ. При этом у нас, смотрите, 6500 домов в городе, минус откидываем 2000, это малоквартирные, из 4500, сколько, 1700, меньше половины. Да. Десь третина. Тобто, і коли ми кажемо ось про ремонти по програмі ОСМД, тобто, ось наразі в мене знайомий дзвонить і каже, тобто, ми приймали участь в програмі ОСМД, ми коли розраховували, тобто, 7 під'їздів, електрика зробити і так далі, сума ми вкладаємося. Нам зараз міська влада нав'язує фірма, і ця фірма каже, ми вам зробимо за ці кошти 3 під'їзди. Вони кажуть, а можемо ми зі своєю фірмою працювати? Ні. Тоді ви будете... не отримуєте кошти. Ось так от робить зараз міська влада. В минулому році, в 2021. Тобто протекціонізм і лобірування. Напряму. Это же есть, вот то, чем я сказал, что насколько изменилась программа в том виде, в котором мы ее придумали и предложили городу. Начиналось с того, что ОСМД приходит с одним листиком бумаги, простой формы, заявка. Хочу крышу, хочу помощь в ремонте крыши, стоит это где-то стоит там 100 тысяч, к примеру, готовы заплатить половину, ну, то есть взять на себя половину. Все, сейчас... Ну, я даже не могу перечислить. Конкурсы, объекты. Начинаем проект. С того, это что... Так, как с бюджетом, про который мы говорили, участи там, где вынуждены ходить с протянутой рукой директора школ садиков, да. И всех остальных институций государственных, мисских, которые практически должны быть оплачиваться, эти все расходы, из бюджета прямым образом. Ось цей приклад зараз, я до того, що ви казали, Сергію, тобто... Люди 40% цієї суми самі платять. І вони кажуть, за 40% ми самі могли зробити ремонт в трьох під'їздів. А зараз ми долучили місто, і ці три під'їзди робимо... Виросли. Ну, ремонт же ж водой, дорогой. Ну. Вода дорогая по тарифу. Делите ну, о чем я сейчас немножко, как говорится, дополню, может быть, Дениса, о чем он говорит? О том, что подрядчик, которого нам присылает город, делает работу в разы дороже. И вроде как мы от этого в разы дороже платим небольшую сумму, но как раз эта небольшая сумма равна тому, что если бы мы сами сделали этот... Давайте простым языком. Те деньги по смете, которые рассчитываете и предлагаете вы, позволяют закрыть потребы и ремонт, полностью, да. Чем то, что приходит вам извне под видом помощи города многократно дороже. Да, вот поэтому и не участвуют сейчас некоторые ОСМД уже в этой программе, потому что нет никакого смысла. Так я выходжу, я питаю будівельників, кажу, хлопці, будь ласка, скажите мне, с какой вы компании, кто ваш керівник? Я не могу ничего... Они не знают, это же все... Ладно, у нас есть ряд компаний, которые, скажем так, работают... Или этот рынок. Да, работают с городом. Им город готов на их расчетные счета вот эти тендеры проводить. Но эти компании не имеют никого в штате. Работы выполняют эти. Шабашники, называем да, их за наличные деньги. Наниматься совершенно люди, сторонние верно. Организации, подрядники, там маленькие ФОПы, фирмы, да, которые да, выполняют да, эти объемы работ. Ну, шабашники, это еще и добре сказано. А то иногда дивишься на них, таке враження, что это по якісь полонені румыни роблять ремонт. Сейчас тебе румыны. Так, не переводите в международный скандал нас. Сергей, насколько это полезная история, институция, вы по своему опыту, и насколько она действенна как инструмент для жителей? Нужны ли вот эти коммунальные предприятия, прослойки, нужны ли эти управляющие компании? И есть ли здесь какой-то баланс? Для кого он нужен, этот баланс? Однозначно. Вот мое это субъективное, безусловно, мнение. Ну, наверное, понятно, что я сторонник ОСМД. Я на протяжении вот уже, не знаю, с первой ОСМД мы создали в 2013 году. Это даже было не мое, потому что мое на свет появилось в 2015, там, где я председатель и в доме, где я живу. Вот. И с 2013-го количество ОСМД, которые были созданы в нашем городе с моей помощью, уже в сотнями измеряются. Я иногда говорю, что, наверное, чуть ли не половину всех ОСМД у нас создал я.
извините за слово, я... Идейным вдохновителем, да, был, как минимум. Вот, да. Поэтому я однозначно за ОСНД. Это однозначно лучшее, что можно было придумать в наших реалиях для содержания и управления своим домом. Самоуправление. Что такое управлять? Это позволяет воровать бюджет на вас. Конечно. Ну, так и не надо на нас воровать бюджет. Уважаемые жители, вот мнение эксперта, который прошел этот путь, создал не одно СНД и увидел, в частности, как должно быть. Делайте. Опять, смотрите, в цифры можем даже. Если у нас сейчас около горсоветовские управляющие компании оказывают эти услуги с тарифом в около 7 гривен на сегодняшний день, насколько мне известно, то мы в своем доме самоуправлением занимаясь 5. И за 5 гривен мы, слушайте, в прошлом году капитально перекрыли крышу одного подъезда. Вот в нашем доме. Причем сделали это так, как, наверное, ни один вообще, ну, ни одна крыша в городе не сделана. Вот этими. Вы же делали для себя, делали поэтому для и качество себя. Проконтролировали. Конечно. И то есть подрядчиков. Черепицу Илона Маска положили? Так круче. Я даже не буду рассказывать. Вот. Вадим, вашему сарказму есть мой вопрос. Вы, как один из представителей предыдущей власти и руководителей тоже разных уровней, насколько вы видите заангажированность этого процесса, лоббирование в этих процессах определенных интересов компаний, людей, сфера ЖКХ, расчеты и тарифы? Дивіться, і тоді, і зараз скажу, що коли ми кажемо ЖКХ і під прикому одному заступнику міського голови, то ця інституція, вона завжди буде сама себе, ну, розростатися, і це, знаєте, не нажерливий монстр, да, і захищати не нажерливий монстр. Коли я почав працювати, то есть у нас був Медведчук, і ну, я тоді зрозумів, що яку б людину ти туди не поставив, сферу управління, да, одну, то інституція його поглинає. І тому насправді треба розірвати одні замовники. От як Сергій – замовник, як ОСББ – замовник послуг. І коли я йому захочу продати воду по 50 гривень літр, я думаю, що я услышу много. Ну, ще а якщо ви… Ринок там, свободний, ні. Услуг. Ну, а в нас по воді тільки закритий ринок. По електриці, будь ласка. А, ну, розумієте, да? Тобто, коли два заступника міського голови між собою вороги, один замовник, інший – виконавець, тобто я кажу про КП, я не кажу за коди і про інше, да? То тоді хоча б внутрішня конкуренція. Але це, ну, як виявилося, це ілюзія, це неможливо. Тому ми коли з Романом Сердюком тоді працювали, зрозуміли, що між ОСББ і містом нема такої ланки, як орган самоорганізації населення. Тобто це не господарська, ну, структура, як от у Сергія ОСББ, да? А це такий міні, знаєте, мікрокватальний комітет, да, який захищає права. Тобто він впливає на обрання депутатів. Попытка була создати цілий департамент, да, управління, яке би комуніцировало. Ну, я так зрозумів, попытка... І контролю. Да, і контроль. А чому його обрали? Бо коли зрозуміли, що ОСН, їх може бути там біля 200-300. До речі, Вінниця, бачили, вона завжди попереду в ваших тарифах, в діаграмах. Да? Я в 15-му році побачив у них цю модель, як вони зробили ОСНи. Спочатку всі були проти, а потім, коли це мікрорайони такі, ну, організація, де є свої ОСББ, і тоді легше робити кадастрову карту, тобто ви розумієте, де ваші межі та інше, тобто краще керувати. Тому я вважаю, що ОСББ, їм треба наступний шлях зробити, та, ті, хто вже зробились, ОСН. Законодавство про це є, і місто не може їх викинути. І ну, тому лінія форми, так. Да. Да, да. Але це менше, ніж район. Бо район це теж велика. Это следующий этап, наверное. Да, но только я считаю, что вот их не нужно отождествлять ни в коем случае. Ни в коем. ОСББ нет. И ОСН. Нет, а нет, у нас, нет. К сожалению, в прошлом созыве один департамент занимался и тем, и другим. Нет, это разные философии. Смотрите, возвращаю ваш спор в единое русло. Вадим говорил про управленческую структуру и функцию, Сергей упомянул, мы говорили про департаменты, мы проговорили про заместителей профильных. Сфера ЖКХ огромная, потенциал такой же. Сборы с населения миллиардные.
Поэтому сфера интересна в любом виде. Ну, теперь возвращаясь к тому, что мы все говорили. Заходят в эту сферу разные представители разных политических сил и разные категории управленцев. Назовем это так. А в нашей программе присутствует обязательная рубрика. Обязательная рубрика «Досье на руководителя и досье на депутата». В этих рубриках и в этих досье мы проявляем тех людей, кто в этой сфере руководит, и обсуждаем, как они туда попали, зачем они там и что они наруководили. Очень интересная сегодня сфера, очень интересная рубрика. Я думаю, и Сергей, и каждый из вас имеет собственное мнение по некоторым представителям. Внимание на экран, досье, заместитель городского головы, которого мы видели уже сегодня на экране, неоднократно о котором говорили. Миша. Лысенко Михаил Александрович, депутат, уже теперь Днепропетровской областной рады, первый заместитель міського голови, директор департамента благоустройства инфраструктуры міської ради. Ну, надо сказать, что личность достаточно известна, не менее одиозна. Здесь официальная статистика взята из открытых источников, декларация, 20-й год зарплата 398 тысяч, ну это порядка 40 тысяч в месяц, также статки, также недвижимость, движимое имущество, недвижимость, дом на 220 квадратных метров, всего ничего в Обуховке, элитный, скажем так, комплекс загородный, автомобиль BMW, тоже непростой модели. Автомобиль джип Чироки, мотоцикл Индиана Скут, бобер, достаточно редкий, дорогой. Ну, также Михаил Лысенко имеет даже оружие. Но это, наверное, не наградной, я надеюсь, Беретта. Барретт, вот. Нет, это Барретт. А, Барретт, простите, Барретт. И нарезной. Далее цифры, те, которые он имеет наличными, 24 тысячи евро. И в сфере компетенции этого человека вся сфера жилищно-коммунальная нашего города. Вот уже второй созыв. Уже, что, наверное, же еще, что же мы еще знаем про этого человека? Вот теперь ваши комментарии. Ну, я говорю, что, наверное, не города уже, а области, судя по тому, что перебрался. Нет, это он Михаил депутат Александр. Областной. Ну, был депутатом городского света, сейчас и область будет тоже вся контролироваться. Следующий лист, вторая страница нашего досье. В 2019 году Михаил Александрович был объявлен в розыск по уголовному делу согласно ремонта нового моста через реку Днепр, где его обвинуватели в раскраданні коштів на сумму 29 миллионов гривен. Суд отправил Лысенко под арест термином 60 ДИП с залогом 600 тысяч гривен, и указанная сумма была внесена, очень так понимаю, быстро, для того, чтобы он вернулся на работу. Вот такой вот ценный кадр. Также у Михаила Александровича есть несколько подозр, которые ему были вручены тогда заочно, по раскраданию порядка 16 миллионов гривен в процессе паспортизации улиц. То нашумевшее дело, о котором неоднократно упоминалось, где на старые паспорта перекладывали первый лист, как в давние времена студенческие, меняя чужие работы. Но за это было уплачено 16 миллионов бюджетных гривен, которые ушли на неподконтрольную территорию нашей страны во время военной оккупации. Далее. Порушено криминальную справу за статьей 191, часть 5, та статья 366, часть 1. Також керівник підприємства знаходиться на окупованій території та є бойовиком. Вот с такими людьми и по таким схемам работает нынешняя власть в сфере ЖКХ. Продовжим. Руслан, давайте я для глядачів поясню першу і другу сторінку, яку ви казали, що людина приїхала в Дніпро в 2014 році без грошей, без будь-яких заочачень, без квартири. Не приїхала, а збіжала. Збіжав Михайло Олександрович з території Республіки Крим. Да, збіжав з Малореченська, де був замечен теж в неприглядних діях, будучи тоді депутатом партії регіонів. Вот, розворував гроші на будівництві водовода і інших речей, проживав, відселив дітей з дитячого саду. Потім, в общем-то, прийшлося во время окупації біжати оттуда, від уголовних діл. І, да, під подпольним псевдонімом Пипия оказался в волнорезе на борьбе. Эту историю знает Вадим Анатольевич очень внутренне.
конкретно і дословно. Я до чого? Тобто Михайло був в 90-х рекетиром і там гарбував автівки. В 14-му, коли приїхав в Дніпро, в нього коштів не було. І те, що ви казали на першому слайді, на матір нібито оформив будівлю. Це його будівля, він в ній проживає, якщо не помиляюсь, в тій чи іншій варіації з 15-го року. Це дім в Обухівці, закритий, закрите поселення. В нього на він живе поряд, усюди на газоні, поряд ростуть ялинки і сосни десь по 20 метрів, тобто це заповідна зона. І там коштує все це, ну, більше 5 мільйонів гривень. І що пенсіонерка змогла зробити, купити таку землю, таку будівлю і так далі, це нонсенс. Тобто я до того, що тут він краде, там він це декларує. Продовжимо. Продовжимо по Лисенко Михайлу Олександровичу. Так, щоб вже бути об'єктивними, все взято із відкритих істочників. Це сайт Міністерства внутрішніх справ України, категорії особи, які переховуються від органів влади. Тут ми бачимо все той же портрет, все того ж персонажа. В общем-то, виводи робите самі. Хто у нас руководить сферою ЖКХ в місті, який не перший і не другий? Нам повезло. Далее, для того, чтобы подтвердить этот статус и сказать о том, что человек не с простым прошлым, то, о чем говорил Денис в своих, скажем так, информации, справка тоже выдана государственным предприятием, управлением Державной пенитенциарной службы Украины в Запорожской области по данному человеку о том, что он был осужден в 97 году в городе Днепропетровск по статье 142, 141, 42 Криминального кодекса Украины со сроком до 7 лет позбавлення воли у ВТК посиленого режиму. Ну, це показує, чому от він з Сергієм так з'ясовує стосунки на запитання, тобто як він спілкується і все інше. Це, ну, це пояснює, коли людина відсиділа, вона після цього там в Партії регіонів вкрала, і зараз ось спілкується з Сергієм, як вона спілкується, ми можемо передивитися на відео. Це лица, які сьогодні руководять такими відповідальними сферами в такому крупному місті, яким ми хочемо гордитися, який не перший і не другий. Ну, це лица руководителей профільних департаментів, а також є підчинені. Підчинені комунальних підприємств, тих комунальних підприємств, про яких ми говорили, із-за яких тариф становиться непрозрачним і росте, комунальні підприємства такі, як, внимание на екран, це директор департаменту жилищно-комунального хозяйства, один із найбільш скандальних посадовців Дніпровської міської ради за період перебування на посаді Рицай неодноразово порушував чинне законодавство. Саме закон до доступу публічної інформації на більшість запитів не відповідає. Також системні порушення в системі електронних закупівель Прозоро виявлено. Та відносно даного керівника з 2018 року була порушена кримінальну справу по статті 191 частини 3 «Привласнення, розтрата, завладіння майном шляхом зловживання службовим становищем». У 2019 році порушена кримінальну справу по статті 191 частини 3 також тієї ж. А з 2016-го многі статки неможливо об'яснити. Денис, ваша інформація, ми її використовували. Дивіться, тобто, коли ми кажемо про ось ця людина безпосередньо, вона підписувала договори на ремонт ліфтів, ремонти покрівель і так далі. Далі, усе це йде в кримінальних провадженнях, де суми завищені в рази, в деяких випадках він встановлював ліфти по документам і підписував їх, де немає ліфтової шахти взагалі. Тобто, те ж саме по ремонту покрівель. Це все зараз слухається вже роки в нашому Бабинському суді. Я не досить вірю, що там щось відбулося, тому що в нас досить
складний аспект з правосуддям в державі. Коли ми кажемо про його статки, то ну, Сергій може доповнити. Якщо я не помиляюся, він фіктивно розлучився з дружиною в 16-му році. В нього був туарег, він переписав його на дружину і розповідав, що він на ньому не їздить. Теж сама будівля, якщо не помиляюсь, в нього квартира в жінки на Горці. І він фактично там проживає, є в домовому чаті і так далі. Такі руководителі департаментів профільних. І які ж у них підчинені руководителі комунальних підприємств? Комунальне підприємство «Теплоенерго». То, о чому ми говорили, одно із підприємств прокладок, прослоек, як хочете називайте, то, хто своєю діяльністю не уменьшає тарифи і не улучшає життя наших жителів, а дополняет проблемы и увеличивает стоимость в тарифах, которые вы получаете в своих расчетных платежках. Клименко Андрей Владимирович, депутат міської ради, член депутатской фракции «Политична партия «Пропозиция», член постоянной комиссии с питань транспорту та зв'язку, але місце, яким працює, директор КП «Теплоенерго». Так вот, одружений, має двоих доньок. Згідно декларації за 2020 рік має квартиру 48 квадратних метрів, придбано у 2015 році, вартість невідома. Автомобіль Mercedes-Benz SLK 200, вартістю, увага, 78 тисяч гривень, придбано у 2019 році. Заробітна плата за 2020 рік складала 1 927 тисяч гривень, що составляє орієнтировочно 160 тисяч гривень в місяць. Дружина, яка владіє та отримує допомогу, Клименко Андрій Володимирович на виконанні депутатських повноважень отримував кошти міського бюджету, але інтересні позиції, які би ми хотіли відмітити для себе, це, звісно ж, сопоставимість заробітної плати, реальність приобретений за такие суммы и ваше мнение как экспертов вообще таких предприятий, таких руководителей. Дивіться, тут треба трошки доповнити. Тобто те, що ви сказали про автівку, вона... Дайте нам следующий скрін по автівці. Вона занищена в відносно ринкове мінімум в 4 рази. Це, ну, як завжди, нашим депутатам досить фартить. І другий аспект, що на його... Уточню, автомобіль взят як примір, це така ж модель, ми не знаємо цвіта, ми не знаємо, як би, але порядок цифр і стоїмость автомобіля на вторичному ринку по оцінкам в відкритих істочниках мінімальна від 10 тисяч доларів, це мінімальна. Середня таких годів і випуска – це порядка 15-16 тисяч доларів. Я до того, що ось на його родичах, батько, якщо не помиляюся, в Новоолександрівці куплено дві ділянки, і зараз будується велика будівля, скажімо так, там деякі вікна впіл, панорамні, скажімо так. Тобто, ну, ось він, скажімо так, дивним чином може собі це дозволити, за рахунок наших тарифів і так далі. Тобто, тому що він, я вважаю, не зможе пояснити ось цю будівлю, тому вона переписана. Що, ну, 160 тисяч гривень зарплата в місяць? Навіть з такою зарплатнею, тобто досить важко буде пояснити певні будівлі. Розходи комунальних підприємств, зарплати, текуще утримання, лежаться ли в тариф? Да, безусловно. Зарплата туди. Вот эти 160 тисяч зарплати цьому депутату платим ми ежемесячно в своїх платіжках. Там пряма залежність. Тобто, не як у той передачі, не як в бізнесі. Да? Чим вище в тебе затрати, тим менше дохід. А тут навпаки. Чим вище затрати, тим більше дохід. Уважаемые зрители, ви знаєте, кому ви платите ежемесячно свої деньги. Продовжимо. Руководители следующего предприятия, комунального предприятия, которое также оперирует большими суммами средств, и тоже тарифами которых и качеством которых мы недовольны, у жителей города возникает множество проблем, является предприятие, внимание на экран,
Довгань Андрій Вікторович, директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Одружений. Згідно декларації за 2020 рік має земельну ділянку 4,5 сотки у Старих Кодаках вартістю 33 364 гривні. Легковий автомобіль Toyota Land Cruiser 200 2010 року випуску вартістю 375 тисяч гривень. Заробітна плата за 2020 рік складала 975 тисяч 659 гривень або 81 301 гривня на місяць. Готівкою зберігає 700 тисяч гривень. На банківських рахунках розміщено 88 тисяч 219 гривень. Здесь, как видим, зарплата чуть-чуть скромнее, но тоже не бедствует человек на данном предприятии. Зарплата 80 тысяч гривен в месяц, доходы тоже достаточные, одной наличности 700 тысяч гривен хранит. Toyota Land Cruiser 200-ка. В общем-то, тоже несопоставимо по цене с указанной. Ваше мнение, эти расходы тоже ложатся в тариф? Не сомневайтесь даже. Я о другом хотел заметить. Вот сейчас нас смотрят люди и наверняка сравнивают цифры, которые они видят на экраны, а в части именно своих ежемесячных, со своими ежемесячными заработками. И я думаю, они очень сильно... Говорите, как есть. Они в шоке. Да. Давайте із рахунками теж вони звіряють. Руслан, тут краще вивести його заступника Касяновського, тобто щоб було все гарно бачно, як заробляють. Минутку, да, я розумію, о чому нам говорить Денис. Ми попросимо режисерів, якщо готова, да, досьє на заместителя. Прокоментируйте, Денис. Дивіться, Касяновський Євгеній, він заступник водоканалу, і якщо подивимося його декларацію, він в цьому році продав будівлю в Підгородньому 515 квадратів за 8 мільйонів гривень. Тобто директор, заступник директора продає будівлю за 8 мільйонів. Тобто це будівля, він її сам збудував фактично з 16-го року. Тобто він до цього працював в податковій. Тобто, і якщо ми подивимося, наприклад, 2020 рік, коли він мав будуватися нібито, подивимося його доходи і розходи. Давайте остановимося, я вас перерву, извините. Зрителям, внимание. Это заместитель директора коммунального предприятия «Водоканал» з, внимание, текущих і капітальних ремонтів. Тобто це, по большому счету, прораб предприятия. Так ось, якщо подивимося його декларацію, тобто в 2020 році він купує квартиру за мільйон в Слобожанському, купує Toyota Camry 2020 року, тобто нову, ще за мільйон, і там інші аспекти. І він при цьому в водоканалі, він, якщо не помиляюсь, десь 500 мільйонів заробітні, а ще мільйон як ФОП. Тобто заступник директора працює як ФОП. Може... Наші колеги прокоментують, що вигідніше працювати заступником директора, коли він працює ФОПом. Тобто, може, тоді правоохоронні органи пусть коментують? Да. Неможливо сміщати ці посади. Ні, я до того, а що... не чиновник, чого? Ні, може, це можна позволити робити, але конечно, якщо людина... З точки зрения закону можна, а з точки зрения совісті – ні. Коли ти з понеділка по п'ятницю працюєш на водоканалі, а з п'ятниці по понеділок як ФОП чи як? Або вночі? Я не дивлюся, якщо цей ФОП поставляє щось на водоканал. А так, я от себя добавлю, это просто краткая история, но когда-то хотел заменить задвижки у себя в ОСНД, задвижки в доме, ну, просто подключиться, и не мог этого сделать, потому что ни одна задвижка со стороны улицы на сетях водоканала у нас не работала, просто вода не перекрывалась. Это вот тот самый капитальный ремонт и так далее. Вот он. Его работа. Тобто я до того, что людина в 2020 році, вона не може пояснити свої розходи, тому що він отримав менше. І при цьому він ще якось будівлю добудував і в цьому році її там продав, скажімо так, за 8 мільйонів. Це ось показує, коли людина, заступник директора, йому вигідніше працювати з ЄФОП і продавати будівлі за 8 мільйонів. Тобто, ну, щоб люди співміщали, як в нас все відбувається. Звертаємося. Значить, зарплати не маленькі, розходи не прозрачні, доходи неізвісні, люди не бідні. То есть почему они стремятся работать в коммунальных предприятиях на таких должностях? Потому что потом по итогу это все ложится в тариф, который оплачиваем ежемесячно мы. Наши папы, мамы, пенсионеры, наши жители, простые работники, которые не получают 160 тысяч гривен в месяц,
стараются и тянутся оплачивать коммунальные платежи. Тепловики. Продолжим. Среди биографий и досье определенную категорию и ставшей традиционным для нас в программе является рассмотрение досье и биографий наших народных избранников. Депутаты городского совета, которые сегодня попали к нам в досье, это... Кучеренко Анастасія Вадимівна, депутатка Дніпровської міської ради, член депутатської фракції політичної партії «Пропозиція», була керівником Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Громадянський рух «Хвиля», керуюча справами виконавчого комітету міської ради, директорка департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів Дніпровської міської ради, член постійної комісії міської ради з питань комунальної власності та законності. Згідно декларації за 2020 рік має квартиру в іншому праві користування 37,2 квадратні метри вартістю 150 тисяч 125 гривень, що належить Кучеренко Світлані Семенівні. Заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, склала 466 тисяч 700 гривень, тобто приблизно 38 тисяч 892 гривні на місяць. Готівкою зберігає 200 тисяч гривень. На банківських рахунках має 20 тисяч 410 гривень. Є членом Національної асоціації адвокатів України. У 2016 році була помічником у депутата Дніпровської міської ради 7-го скликання Санжари Олександра Олександровича. Кучеренко Анастасія Вадимівна на виконання депутатських обов'язків у 2021 році отримала із міського бюджету 2 мільйони 160 тисяч 62 гривні. Ну, молодий депутат, молода дівчина, так по-моєму, судя по всьому, з родителями. І все-таки вже є определенні накоплення і достатньо неплохі зарплати. Плюс должность от политической партии «Пропозиция», полученная помимо депутатской деятельности. Дивіться, Руслан, тут трошки додам. Я з Анастасією зв'язувався стосовно стандартних питань, які в мене виникли б до неї. Вона на них відповіла. Тобто в мене є аспект, що я вважаю, що є можливий конфлікт інтересів, хоча вона каже, що вона до цього не дотична. Тому що вона, її мати і її помічник в минулі роки, це Оруджев і Світлана, отримали землю в міської ради досить швидко, скажімо так. Тобто більшість людей, процедура отримання землі проходить довго. Вона працює, якщо не помиляюсь, 16 років в міській раді, і, скажімо так, це викликає питання, хоча вона стверджує, що вона ніяк не допомагала і не візувала ці документи. Вас це удивляє? Ну, я до того... Хто фіксує всі земельні питання? Давайте за дужками я оставлю, залишу. Тут інший конфлікт інтересів. Я б займав посаду, я виконував обов'язки, керуючи справу виконавчого комітету. По закону про місцеве самоврядування, у нас у місцевій владі, у кожній місцевій владі є такий трикутник. Тобто міський голова – це один вугол, інший вугол – це міська рада з секретарем міської ради, і третій кут – це виконком. І керівник виконкому не має права, тобто члени виконкому не мають права бути депутатами цієї ради. Чому їм... Або депутат, або керуючий. Так, або депутат, або керуючий, тим паче директор департаменту. Тобто конфлікт інтересів закладений навіть призначення. На призначенні. Тому ви розумієте, що Михайло Лисенко чому пішов депутати обласної ради. Бо рано чи пізно цей конфлікт у нас треба буде вирішувати. А Михайло Олександрович – депутат обласної ради і заступник міського голови. Ну, він же ж не адвокат. Після судимості не дають адвокатська. А у Анастасії є адвокатська. Ну, вона як-то собі представляє відповіді. Вона, я думаю, що вона припинила адвокат, ну, призупинила адвокатську діяльність з обранням депутата, керуючи справами виконкому. Тому, насправді, це питання до НАЗК. Бо в декларації це все є, і я не знаю, ну, як це не можна бачити вже на... Тим паче, вона вже 6-7 рік керуючи справами виконкому. Тобто перше скликання і зараз друге. Прийняв. Слідуючий депутат, біографію якого і досьє ми побачимо.
Маринчук Северин Георгійович, депутат Дніпровської міської ради, член депутатської фракції політичної партії «Європейська солідарність», заступник голови постійної комісії з питань бюджету та фінансів, фізична особа-підприємець, одружений, має сина. За 2020 рік Маринчуком Северином Георгійовичем задекларовано 5 квартир у Дніпрі, 42,7 квадратні метри вартістю 277 тисяч 750 гривень, 43,1 квадратний метр вартістю 280 тисяч 150 гривень, 43,2 квадратні метри вартістю 294 тисячі гривень, 48 квадратних метрів у спільній власності з дружиною та кооперативна квартира у споживчому кооперативі «Крутогірний-1» 40,4 квадратні метри. Інше нежитлове приміщення у Дніпрі 38 квадратних метрів вартістю 31 тисяча гривень. Два антикварні вироби та колекція марок. Легковий автомобіль Nissan Murano 2010 року випуску вартістю 320 тисяч гривень. Має криптовалюту біткоін вартістю 3 мільйони 14 тисяч 666 гривень. На рахунках українських та закордонних банків зберігає 57 тисяч 30 доларів, 11 тисяч 170 фунтів стерлінгів та 411 тисяч гривень. Готівкою зберігає 274 тисячі доларів, 49 тисяч 300 євро та 2 мільйони 793 тисячі гривень. Третім особам позичив 91 тисячу доларів та 4 мільйони 657 тисяч 983 гривні. Дружина Маринчука Северина Георгійовича займається власним бізнесом. Має легковий автомобіль Audi Q7 2016 року випуску. Маринчук Северин Георгійович має численні корпоративні права у компаніях, зареєстрованих на Сейшельських островах та у Великій Британії. У 2020 році отримав дохід від надання майна в оренду у розмірі 432 тисячі гривень. Дохід від зайняття підприємницькою діяльністю – 2 мільйони 919 тисяч 3 гривні. Заробітну плату за сумісництвом – 194 тисячі гривень. Подарунок у грошовій формі – 66 тисяч 200 гривень. Повернення фінансової допомоги – 888 тисяч гривень. Проценти від Приватбанку – 7 637 гривень. Соціальні виплати на дитину – 9 тисяч 840 гривень. Маринчук Северин Георгійович у 2020 році на виконання своїх депутатських обов'язків отримав з місцевого бюджету 1 мільйон 779 тисяч 273 гривні. Ну, з такими доходами я не удивлюсь, що у цього філателіста може оказатися і чорний пені. Да, одна із самих дорогих марок в мірі. Ну, на самом деле, Северин Георгійович достатньо давно в бізнесі. Какие-то вещи задекларированы тоже достаточно давно. Чем он нас заинтересовал, кроме своих доходов, это тем, что он получил, скажем так, сферу управления компетенцией своей, систему созданных ОСМД и управления проектами, о которых мы говорили, программами поддержки ОСМД. Mm-hmm. Вот этим он в последнее время в новом созыве и занимается. Также он гордится своей депутатской деятельностью. На его округе не только из депутатских, ну и по другим проектам, объектам было сделано много улучшений, о чем он и сказал в своем, скажем так, отчете депутата по проделанной деятельности. Это отчет, который раздавался на округе Северина Георгиевича. Кроме формулировок, что он получил в свое управление, ну так вот, просто сам в свое управление, получил там порядка 35 тысяч жителей, 11 тысяч квартир. Я не думаю, что мы идем, да, в латифундии, но где-то как-то звучит некорректно. Это вопрос, наверное, к редакторской группе помощников Северина Георгиевича. Дальше ваше мнение и ваша информация по депутату. Руслан, ну, в мене є питання до Северина Маринчука. Наскільки зросли його збереження в 2020 році відносно 2019, тому що в мене... Верніть досьє ту, яка з цифрами. В мене, може, я десь обрахувався, в мене виходить, що його заощадження зросли на 15 мільйонів, десь так. Тобто, щоб він пояснив і розрахував, наскільки його доходи і заощадження зросли. Питання – це ким йому приходиться Людмила Маринчук, тому що на ній з 16 по 21 рік з'явилося 10 нових об'єктів нерухомості. Їх немає в декларації. Ну, моє
Я не хочу нікого обговорити, тим паче по зберіганню зрозуміло, що людина не довіряє банкам більше собі. Ну так. Да. Пропорція, так? Да? Так, да, 270 тисяч доларів держати вдома где-то, 50 тисяч євро, 2,7 мільйона гривень, це ну, немалі суми, ну а в банках зовсім другі. Я на інше хочу звернути увагу. У нас тут були і Клименко, і Кучеренко, і Маринчук. Клименко щось обділили коштами, в нього на депутатські повноваження тільки 95 тисяч. Він виписував там. Йому не треба, в нього зарплата да. Большая. А питання в іншому. Ви ж дивіться, ви не всі депутат міської ради. А Денис мене зараз поправить, він в цьому більше розбирається. Але наскільки я розумію, що закон про запобігання корупції, він вимагає депутат далі чуть не пожиттєво декларацію свою та кола свого. А вони думають, що воно закінчиться, потім можна не обиратися, і все, що ти там десь не вказав, ну ти вільний. То я вам скажу, що скільки вірьовочки не віться, все одно кінець один і той же. Да? Тобто, ну, невозможно на городе зарабатывать деньги, чтобы потом это не вылезло. И я боюсь, что через какое-то время произойдет что-то в стране, и их могут ждать ситуация, как сейчас российских олигархов в Великобритании. То есть премьер-министр и королева говорят, мы отбираем всю собственность. Ну, тут вы же тоже видели, есть, да, британские колонии, куда выводят определенные суммы цифр. Ну, вы меня разумеете. Хочешь идти до Верховной Рады, если что. Идти можно куда завгодно. Питание в іншом, что благие намерения нельзя делать неблагими методами. Это лица депутатов нашего городского совета, ну и следующим таким лицом тоже, о котором мы хотим. При тому, що я за те, щоб людина заробляв, тобто немає ніякої заздрості. Але якщо Денис розбирається в цьому, і він каже, що поясніть, будь ласка, якщо є зрозуміле пояснення, ну, в ладоші, і хай книги пише, і в чому будемо навчатись. Ну, успішних людей, чи не навчитись. Согласен. Продовжимо знайомство з депутатами городського совєта. Слідуючий депутат. Чорний Микола Валерійович – депутат Дніпровської міської ради, член депутатської фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя», голова постійної комісії міської ради з питань комунальної власності та законності, адвокат, одружений, має сина та доньку. За 2020 рік задекларував 9 квартир у Дніпрі у спільній власності з членами сім'ї. 81 квадратний метр вартістю 1 мільйон 53 200 гривень, 45,6 квадратні метра вартість невідома, 120 квадратних метрів вартістю 621,5 тисячі гривень, 120 квадратних метрів вартістю 772 тисячі 800 гривень, 120 квадратних метрів вартістю 285 тисяч 600 гривень, 84,5 квадратні метри вартістю 691 тисяча 330 гривень, 67 квадратних метрів вартістю 670 тисяч гривень, 52,1 квадратний метр вартістю 250 тисяч гривень, 69,7 квадратні метри вартість невідома. Об'єкт незавершеного будівництва – офіс 129 квадратних метрів на земельній ділянці, яка є власністю Дніпровської міської ради. Легковий автомобіль – Land Rover Range Rover Sport 2008 року випуску вартістю 794 тисячі 48 гривень у сумісній з дружиною власності. Корпоративні права в 9 підприємствах спільно з Мітіним Іваном Федоровичем та приватним підприємством КБТ. Доходи за 2020 рік складали. Заробітна плата отримана за сумісництвом 59 446 гривень, орієнтовно 4 954 гривні на місяць. Доход від зайняття підприємницькою діяльністю 92 501 гривня. Подарунок у негрошовій формі 691 330 гривень. Дохід від відчуження нерухомого майна 523 593 гривні. Гонорари та інші виплати 34 700 гривень. Готівкою зберігає 1 мільйон 600 тисяч гривень та 35 тисяч доларів. На банківських рахунках розміщено 57 971 гривню, 1 долар та 40 польських злотих. Третім особам позичив 1 мільйон 800 тисяч гривень.
Має два кредити у акціонерному товаристві «Універсалбанк» загальною сумою 127 тисяч гривень. За 2020 рік Чорним Миколою Валерійовичем було придбано нерухомого майна на загальну суму 3 мільйони 440 тисяч 617 гривень та рухомого майна на загальну суму 2 мільйони 594 тисячі 48 гривень. Чорний Микола Валерійович у 2021 році на виконання своїх депутатських повноважень отримав із місцевого бюджету 2 мільйони 2 гривні. Внимание, вопрос. Ну, во-первых, человек не без чувства юмора, я так понимаю, учитывая накопление в банках в 1 доллар и 40 польских злотых. Вот. Но, если позволите, попросим режиссера вернуть вверх страницы. Расходов и приобретений порядка 6 миллионов, доходов за все это время порядка миллиона. Зарплата порядка 5 тысяч гривен, что совсем не так много, как у руководителей коммунальных предприятий, которые мы видели. Но возникает интересный вопрос в сопоставимости количества квартир. Ну, я не знаю, когда он успевает в них жить. Чекайте, да. И комиссии профильной, в которой руководит данный депутат. Голова комиссии с питань коммунальной властности та законности. Адвокат. Прекрасно. Дивіться, я трошки додам для розуміння людей. Ось ці квартири – це будівля Троїцька, 4. Троїцька, 4 – це тупо навпроти міського відділення поліції. Тобто він купив усю будівлю напроти поліції. І це червона лінія. Це був Конкордбанк. Ні, там, де було управління соцзащити, угол. Ні, це на Троїцьку. Тобто, я до того, що ці вартості значно занищені. Він купив майже усе. Він, Олена Чорна і так далі. Якщо ми кажемо про декларації і там те, що він купив, кому він надав гроші? 1,8 мільйона гривень він надав Дягтяр Ірині, яка була директором КП «Жилсервіс 14». Тобто він кредитує директорів комунальних підприємств. Щоб ви розуміли. В 2020 році він забув задекларувати, якщо ми заможна людина, дім дочки на 532 квадрати на вулиці Зоряній. Тобто, ну, щоб було розуміння, що і як. А коли ми кажемо про... Зв'язний, понятно. Ну, там поряд з ним. Поряд з ним. Тобто, угоди купівлі квартири оформлювала Наталія Кошляк. Це дружина Михайла Кошляка. Тобто... Депутат обласного совета. Або бандит, ракетир і так далі. І по-різному можна знайти це прізвище в інтернеті, скажімо так. Тобто... Коли ви робите цю аналітику, то я дуже вам раджу, обласна рада ОПЗЖ як перекликається з міською радою. Тобто у нас заступник голови обласної ради, це голова ОПЗЖ області Гена Гофман. Комунальна власність, ми розуміємо, що Гену завжди в місті цікавила. І навпаки. Тобто вони між собою споріднені. Бо у нас міська комунальної собственності, у нас у політичній фракції ОПЗЖ. ОПЗЖ, да. Я доповню те, що сказав Вадим. Михайло, Микола Чорний, він працює директором в ТОВ «Готельний сервіс». ТОВ «Готельний сервіс» – це структура, якій належить готель «Дніпропетровськ», який свого часу украв Гуфману міської ради. Тобто він Гуфмана, а Микола в нього працює в Гуфмана. Тобто я до того, що все ОПЗЖ – це кримінальний клубок. Кошляк, Гуфман, Чорний – це все одне кубло, яке розкрадає всю нашу нереховість і через ЖКХ, тарифи і все інше. No comments. Этого достаточно, щоб жителі і наші зрителі задумались, хто управляє сферою ЖКХ в этом городе, чьи интересы представляют депутаты городского совета в этой сфере, и что и как мы оплачиваем, получая ежемесячно платежки на утримання своих домов. Дам ще будь-хто з названих депутатів може приєднатися до обговорення у наших наступних випусках. Це була програма «Проявлення». Ми проявляємо факти. Висновки робіть самі. Зустрінемось.